Доброго дня всім, слава Україні! В даному відео я покажу, розкажу, як подати онлайн-заявку на отримання британської візи для українських біженців. Я буду заповнювати заявку в якості біженця з України, який хоче приїхати до свого родича в Британію. В даному випадку, як приклад, беремо, в мене родич-сестра, яка наразі живе в Британії, от я до неї збираюся їхати. Що і як мені заповнювати, я вам покажу. Я сама цей процес вже проходила, подавала заявку на себе і на дитину. Ми обидва отримали візи, наразі ми знаходимося вже в Британії. Тому я вам покажу, як це робити. Перш за все, заходимо в Google і вводимо англійською. Apply. For Ukrainian Skin Visa. Далі переходимо на веб-сайт, офіційний веб-сайт британського уряду. Він має такий URL www.gov.uk. Дуже важливо зайти саме на цей веб-сайт, ні на який інший. Ось, у мене це перше посилання в Google пошуковику. Apply for Ukrainian Skin Visa. Клікаю. А це сторінка, от в їхній веб-сайт має таку шапку чорного кольору з таким логотипом. Дана сторінка присвячена якраз темі, як отримати візу українським біженцям за схемою Ukrainian Skin. Тобто, якщо у вас є родич, не спонсор, а родич. Можна почитати українською, але саме онлайн-заявка буде заповнюватися англійською мовою. І я буду йти від питання до питання і перекладати, і казати, що треба вводити. Отже, наприклад, українська. Йдемо вниз. Йдемо вниз. До частини подання заяв за межами Сполученого Королівства. Подати через інтернет. Клікаємо. Тут починається питання, які треба заповнювати. Перше питання. Чи є у вас дійсний український паспорт? Відповідаємо yes. Next. Йдемо вниз. Apply now. Подати заявку зараз. Чи хочете почати нову заявку? Так. Почати нову заявку. До якої категорії ви подаєтесь? Перший варіант – це якщо у вас є родич. Другий варіант – якщо у вас є спонсор в Британії, не родич. Я обираю перший. Ukrainian Family Skin. Чи жили ви в Україні на цю дату, на період 31 грудня 2021 року? Так, жила. Save and continue. Питання. Що з нижче перечисленого описує вашого родича в Британії? Чи є ваш родич британцем? Тобто, чи є у нього британський паспорт? Чи є ваш родич settled in the UK? Це означає, що мій родич не британець, але має офіційний дозвіл там працювати і жити. Третій варіант – це мій родич біженець. Четвертий варіант – це статус, пов'язаний з жителями Європейського Союзу. Це нас не цікавить. І нічого з вищеперечисленого. Ми вибираємо другий варіант. На прикладі моєму, наприклад, моя сестра живе в Британії, але не має британського паспорта. Вона має карточку таку Residence Permit, яка дозволяє їй офіційно жити і працювати в Британії. Я обираю другий варіант. Тут вам треба ввести ваш імейл і створити пароль і імейл, тому що потім на нього має прийти підтверджувальний лист, і я хочу вам його показати. І придумайте пароль. Пароль має містити як мінімум 8 символів і включати цифри та букви. Вводите пароль сюди, сюди пароль повторюєте.
Save and continue. Зберігаємо і продовжуємо. Далі. Тут треба дати ім'я і прізвище вашого британського родича. Не ваше, а вашого родича. Олена Теліга. Хто виявляєтесь своєму родичу? Ваш родич у Британії, хтось із ваших партнерів, тобто чоловік, дружина. Ваш родич в Британії, хтось із ваших батьків, бабуся або дідусь, ваша дитина, ваша онучка, онук, ваш брат чи сестра, тітка чи дядько, племінниця чи племінник, кузина, тобто двоюрідна сестра, двоюрідний брат. Це люди, які пов'язані з вами шлюбом, наприклад, сестра мого чоловіка, брат мого чоловіка, чоловік моєї сестри, дружина мого брата і так далі. І останній варіант щось інше. Я обираю брат чи сестра. Далі. Чи являється хоч один із членів вашої сім'ї жителем України? Громадянином України, вибачаю. Так. А тепер заповнюємо далі інформацію вашого родича в Британії. Національність. Я пишу Україну, тому що моя сестра, в неї український паспорт, вона не британка. Дата народження. Вводимо дату народження вашого родича. Наприклад. Так. Чи знаєте ви паспортні дані вашого родича? Знаю. Тут треба ввести номер паспорта вашого родича або travel документ, або номер, наприклад, візи. Ну, зазвичай це номер паспорта. Дві букви і шість цифр. Номер телефона вашого родича. Оскільки він у Британії, це, скоріш за все, буде британський номер. Далі ми переходимо на сторінку. Тут просять перевірити ваші відповіді. Якщо ви ввели все правильно, нажимаєте в кінці Continue. Якщо бачите, що щось введено неправильно, нажимаєте кнопку тут Change, поміняти. У нас введено все правильно, нажимаємо Continue, продовжити. От це мій імейл. І тут дається питання. Чи це імейл-адреса належить вам, чи комусь іншому? Я обираю мені. Це моя імейл-адреса. Чи є у вас якісь інші імейл-адреси? Якщо є, ставите yes і вводите на наступній сторінці. У мене немає, я ввожу нову. Тут треба ввести ваш телефонний номер. Де ви користуєтесь цим телефонним номером? В межах Британії, за межами Британії. Оскільки я зараз заповнюю заявку в якості біженця, яка ще не заїхала в Британію, не прилетіла, то я обираю другий варіант. Я використовую цей номер поза межами Британії. Далі вам треба вибрати, що це за номер. Цей, що ви ввели. Домашній, робочий, мобільний. Обираємо мобільний, mobile telephone number. Чи є у вас інші телефонні номери? Немає. No. Save and continue.
питання, чи можна вас контактувати по телефону. Якщо ви володієте англійською більш-менш добре, на середньому рівні вище, тобто якщо вам подзвонять і англійською зададуть якісь питання, і ви зможете відповісти, тоді обираєте перший варіант. Якщо ж ви не говорите англійською, то обираєте третій варіант. I can only be contacted by text message. Мене можна контактувати тільки смс-кою. Тут ви маєте, відкривається таке поле, ви маєте пояснити, чому вас можна сконтактувати тільки смс-кою. Пишете сюди I do not speak English. Тобто, я не розмовляю англійською. Seven continue. На наступній сторінці вам треба ввести ваше ім'я і ваше прізвище. Наступне питання. Крім того імені, що ви тільки що зазначили, тобто я зазначила Леся Українка, чи були у вас інші якісь імена? Зазвичай yes, відповідаєте так. Якщо ви, наприклад, раніше у вас був паспорт, ви була незаміжня, а зараз ви вийшли заміж і у вас помінялось прізвище. Або ви міняли паспорти і помінялись, наприклад, одна буква чи дві в імені. Тоді ви нажимаєте yes і даєте те ім'я і прізвище, яке у вас було до цього. Наприклад, у мене було те ж саме, а прізвище зберігаємо. Знову питають, крім тих, що ви вже ввели, чи були у вас інші якісь імена, прізвища? No. Ваша стать. Чоловіча, жіноча, невизначена. Жіноча. Який ваш статус? Мається на увазі, ви самотня, заміжня або маєте партнера? Незаміжній партнер у вас є, а, тобто незаміжня, але маєте партнера, розлучена, separated, чесно не знаю, що це, і вдова, я одружена. Це він continue. Наступне питання, остання ваша адреса в Україні, тобто остання, де ви проживали в Україні. Вводите тут адресу. Я починаю завжди зазвичай з кінця. Наприклад, такий. Місто. Тут вводите, наприклад, Шевченко. Вулиця Шевченка. Шевченко стр. Означає стріт. Тобто вулиця. Будинок 10. Квартира, наприклад, 20. Зберігаємо. Наступне питання про паспорт. Чи є у вас міжнародний паспорт? Чи є у вас паспорт? Тут приписочка важлива. Це має бути міжнародний паспорт. Не вводьте дані внутрішнього паспорту. Тобто тільки міжнародний. Той, з яким ви подорожуєте за кордон. Так, маю. Номер паспорта. Знову ж таки, вводимо номер. Номер вашого паспорта. Орган, що видав, зазвичай це 4 цифри. Теж у вашому паспорті вони зазначені. Дата видачі. Наступна дата, коли ваш паспорт закінчується, зазвичай це через 10 років, тобто паспорт видається на 10 років, це буде 2030. Зберігаємо. Наступне питання про вашу національність, країну і
Дату народження. Наша національність. Вводимо Україну. Вибираємо зі списку. А де ви народилися? В якій країні? Теж в Україні. Place of birth. А місце народження. Приклад Суми. Україна. Дата народження. Вводите вашу дату народження. А чи є у вас зараз, а чи колись були інші національності? У мене не було. Пишу no. Обираю no. Наступне питання. Чи є в вашій родині, члени вашої родини, які також подають з вами заявку, і про які ви нам не сказали ці заявці? Тобто, чи є хтось ще, хто їде з вами? Якщо з вами їде ваша сестра, дитина, не знаю, мама, бабуся, обирайте yes і заповнюєте дані на них. Якщо ви їдете сам, на себе заповнюєте, обирайте no. А тут ви маєте ввести орієнтовну дату прибуття в Британію. Оскільки важко сказати так, навіть орієнтовно, ну, від сьогоднішньої дати додавайте, наприклад, 1-2 тижні. Один тиждень, наприклад. Зазвичай такі заявки станом на сьогодні розглядаються десь протягом тижня. Тобто сьогодні у нас 13 квітня. Ставимо через тиждень, це 20 квітня, так? Історія імміграції. Питання. Чи були колись у вас відмови в візі, відмови перетину кордону? Чи були ви депортовані? Чи попросили вас покинути країну? На все відповідаємо no. Наступне питання. Чи колись ви прибували в Британію нелегально? Чи залишались нелегально і так далі? Чи порушували закон? No. Чи колись у вас, тобто ви порушували кримінальні кодекси різні? Чи були ви арештовані? Чи судили вас, давали вам штрафи в Британії або іншій якійсь країні? Обираємо останній варіант. No, I can never have any of this. Тобто ні, нічого звичайно перераховано. Чи здійснювали ви колись дії, які можуть якби показати вас як погану людину? No. Далі. Чи працювали ви колись серед будь-якій з організацій, перерахованих нижче? Армія, уряд, якісь медіа-організації, юриспруденція? No. Останнє вибираю. Я ніде з цього, що перерахованого, не працювала. Наступна сторінка, знову перевірка ваших відповідей, якщо все вірно. Нажимаєте в кінці продовжити, continue. Далі ви тут підтверджуєте, як ви можете довести, що ви це ви. Зазвичай це паспорт ваш міжнародний, так? Клікаєте тут. Тобто, як наступним кроком, вам треба буде довести, що це ви. Тобто, прийти кудись, да, зі своїм паспортом. Клікаєте тут. І клікаєте, що ви прочитали. І зі всім згодні, що ви тут ввели, все правильно. Просто не читаємо, просто I confirm. Я підтверджую і акцептую всі вище перераховані умови.
Тут вам треба клікнути, якщо вам більше 18, якщо вам до 18. Я являюсь батьком або матір'ю апліканта, котрому до 18, і заповнюється форму від їхнього імені, або я заповнюю форму від імені іншого апліканта. Я заповнюю сама собі, тому я обираю перший. Мені є 18, перший варіант. А як це вдебав я, акцентую, я згодний зі всім вище перерахованим. Наступний етап, вам треба показати свої документи. Тобто на цьому application майже завершено. Перевіряємо імейл, що тут нам прийшло. Так, прийшло два імейли. Перший відкриваємо. Про те, що моя заявка збережена, можна перейти. І другий імейл. Те, що онлайн-заявка прийнята. І тепер нам треба додати документи. Тобто нам треба завантажити свій паспорт та якісь інші додаткові документи до нашої application form. Посилання, де ми були. От. Save and continue to final task. Зберегти її і продовжити до наступних завдань. Тут що вам треба зробити? Вам треба друга кнопка Provide Documents, тобто надати документи. Їх необхідно надати онлайн, також загрузити. Нікуди не треба наразі йти. Клікаємо кнопку Provide Documents. Continue. Зараз вас перенаправить на інший веб-сайт. Не лякайтеся, це так і треба. От, вас має перенаправити на TLS Contact. Йдемо вниз. Ви клікаєте Yes. Кнопку Continue. Тут ваші дані автоматично підтягнулися. Номер вашої заявки. Ваше ім'я, дата народження, номер паспорта. А в цій формі просять вибрати найближчий до вас візовий центр. Якщо ви клікнете на стрілочку, вам запропонує Варшава або Жешув. Тут якби не важливо, що ви виберете, тому що все одно наступним кроком ви будете завантажувати документи онлайн. Ну, обирайте Варшаву. Так. Виберіть варіант, як ви хочете подати ваші документи. Перший варіант – загрузити онлайн. Другий варіант – вам треба забронювати зустріч у візовому центрі, ось тут в Варшаві. Якщо у вас є закордонний паспорт, ви обираєте перший варіант. Якщо у вас немає закордонного паспорта, наприклад, у вас є дитина, яка летить з вами, у неї тільки свідоцтво про народження. В принципі, як було у моєму випадку, у моєї дитини 10 місяців паспорту не було. То вам треба забронювати на якусь дату приїхати в візовий центр. Якщо у вас є закордонний паспорт, знову ж таки повторюсь, обирайте перший варіант. Continue. В цьому віконці ви додаєте документи. Обов'язково перше, що додається, це скан-копія вашого закордонного паспорта. Вона у мене тут вже на комп'ютері, наприклад, ось вона. PDF-файл. Я робила скани всіх сторінок, де є якісь печатки, на всякий випадок. Якщо у вас є скан тільки першої сторінки, це теж має, ну, буде працювати, так? Тому що я після того, як подала собі заявку, я подавала заявку для моєї мами, і у мене була лише фотка її першої сторінки, тобто без печаті, і їй теж відкрили можливість
Ну, тобто прийняли її заявку, вона прилетіла в Британію. От. Тобто клікаєте на плюсик, обираєте на вашому комп'ютері паспорт, Open. Йдете вниз, от він у вас підгрузився. Треба вибрати категорію для даного документа. Тут вже бачите, є український скан паспорту України. Ось він. Окрім паспорта, ви тут можете ще додати інші документи. Я, наприклад, ну, на момент, коли я подавала заявку, мені треба було їхати в візовий центр. Я привозила з собою свідоцтво про народження своє, свідоцтво про народження моєї сестри, тобто родичів Британії, і свідоцтво про шлюб своє, тому що у мене мінялось прізвище. Все це ви можете загрузити тут, і я рекомендую це зробити, якщо є така потреба. І продовжити. Нажимаємо. Такий ще момент. Якщо ви загружаєте свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб і так далі, то отут в списку вам треба буде вибрати категорію обов'язково. Вибираєте. Я обирала Other. І їм підійшло. Так. Така ремарка. Так. Добре. Submit documents. Підтвердити документи. Так, confirm. Нажимаємо кнопку confirm. Document submit, тобто документи прийняті. Прийняті. Зараз, от, до речі, ваш reference number тут. Зараз все, що вам треба, це чекати. Тобто візовий центр, британський уряд вже отримали ваші всі онлайн-документи, вашу заявку. Тепер вам треба очікувати імейл з відповіді позитивної або негативної. Він буде виглядати так. В такому вигляді прийдемо ваш імейл. Дякуємо за вашу заявку. Ви тепер можете відправлятися до Великої Британії. Тобто, якщо такий мейл прийшов, то ви його друкуєте і перетинаєте кордон без візи, без нічого. Даний мейл приходить в трьох мовах: англійська, далі йде українською. От. І російською. В принципі, це все. Дякую за те, що подивилися дане відео. Я сподіваюся, воно було для когось корисним. Якщо у вас є додаткові питання, щось незрозуміло, будь ласка, додавайте в коментарі під відео. Я вам на всі питання буду намагатися відповідати, те, що знаю. Дякую вам, підписуйтесь на мій канал і слава Україні!